Зараз усю Україну непокоїть ситуація, яка складається у Криму. Особливо це хвилює херсонців, адже Крим з Херсонщиною має спільні кордони. Більше ситуація загострилася після проведення незаконного референдуму у Криму. Саме у ці дні збройні формування без розпізнавальних знаків перетнули кордони Херсонської області, зокрема у селищі Стрілкове. Як зараз там складається ситуація та чи припинились провокації, дізнавались наші кореспонденти. Генішеський район, селище Стрілкове. Саме тут нещодавно висадилися особи у військовій формі без розпізнавальних знаків, хоча, ймовірно, це був російський десант. Це відбулося у день проведення нелегітимного референдуму у Криму. Агресії з боку цих військових не було, але їх прибуття сюди розцінюють як незаконне вторгнення на територію нашої держави. Російський десант, спілкувалися з збройним формуванням, тому що знаків розпізнавання у них ніяких немає, лише тільки переміщення вертольотів з явно зірочками, що підказує те, що це російські збройні сили. Українські військовослужбовці говорять, що збройні формування без розпізнавальних знаків, які висадили з російського вертольоту, своє перебування на цій території пояснюють завданням не допустити терористичних актів на місці розташування газорозподільної станції. На даний час військові без розпізнавальних знаків і досі знаходяться на території Херсонщини. На блокпостах біля селища Стрілкове ситуація складається відносно спокійно. Ось так цілодобово у Стрілковому на блокпостах працює прикордонна служба та військові. Вони моніторять ситуацію, аби відвернути агресію та не допустити провокацій з будь-яких сторін. Попри напружені ситуації, місцеві жителі Генішеського району все ж зберігають спокій та намагаються підтримати наших військових. Це наша земля, я тут народився, в цьому місті, я тут живу, я збираюся далі тут жити. Мені не все одно, що тут буде відбуватися, ми от так якось зібралися там. Ну, чим могли, там продукти привезли нашим ребятам. Настроєні всі рішучі, справжні українці, справжні патріоти. Якщо треба буде, будемо захищатися, звичайно. І нікуди звідси не піде. Не залишаються осторонь таких подій представники духовенства. Моляться за мир, підтримують морально та намагаються допомогти матеріально. В Україні ми бачимо, немає каких-то конфесій різних, є всі браття. Пускай ми сьогодні в різних церквях, в різної, може бути, по-різному молимося, але ми всі українці, ми всі намагаємося допомогти єдинству нашої України. І те, що нас зараз об'єднує. Українські військові говорять, що збройні формування, які перебувають на території Херсонської області, хоч і не мають розпізнавальних знаків, але з їх розмов та поведінки стає зрозуміло, що це російські військові. Представники збройних формувань так і не говорять, хто вони і звідки, називаючи лише свої імена. Наші військові зауважують, що озброєні формування мають певні навички у проведенні диверсійних акцій. За останні дні мали від них погрози і цивільні місцеві жителі. Але ж українським військовим вдалося врегулювати цю ситуацію. Зараз ні погроз, ні провокацій щодо цивільних жителів Генішеського району не спостерігається.